Вітаю вас в студії Артем Мороз. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація на 12 січня. 323-й день протистояння. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі з понеділка по п'ятницю. Після випуску новин о 17-й годині. Протягом минулої доби окупанти завдали 4 ракетних та 23 авіаційних удари. Були влучання у цивільну інфраструктуру. Окрім того, рашисти здійснили 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. В свою чергу, за даними Генштабу, ЗСУ завдали 20 ударів по районах зосередження ворога, а також 3 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Вдалося передчасно приземлити гелікоптер К-52, а також 2 розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10». Уже вранці до флешмобу доєднався ще ворожий штурмовик Су-25 та дрон. Донеччина залишається найважчим напрямком фронту. За повідомленнями команди Deep State, спроби ворога просунутися в Бахмуті вчергово зізнали краху. А от під Соледаром русня мала деякі успіхи. Про оперативну ситуацію розказала наша захисниця. Дуже потужно сьогодні працює наша артилерія, дуже ефективно. Намагаємося максимально втримувати і виснажувати окупаційні сили. Багато хто зараз впадає у відчай з приводу Соледара, з приводу того, що відбувається обхід з флангів. Якщо вже говорити мовою військової науки, хочу вам сказати одне. Швидке просування військ по флангам робить ці фланги дуже уразливими. Тому не треба впадати у відчай. Під час штурму ворожих позицій в районі Бахмута поранило офіцера 71-ї окремої єгерської бригади. Воїн із позивним «Якудза» самотужки евакуював його з-під обстрілу у безпечну зону і надав допомогу. Я його протягнув від позиції ворога до наших позицій. Майже всю дорогу сам. Саме на Бахмутському напрямку наші воїни беруть найбільше полонених зеків та чмобіків. Інтерв'ю з черговим недоосвободітелем, який добровольно прийшов вбивати українців, з'явилося в різних телеграм-каналах. Чмоня сам зізнався в своїх злочинах. Зачем сюди прибув? Прибув за освобожденням України і Донецької республіки від захватчиків. На якому направленні воював? На Бахмутському. По моїм наводкам були вбиті люди. Скільки чоловік? Около 8. Більше сотні кацапів Збройні сили України відправили горіти в пеклі. Це сталося під Соледаром. Відео висвітлили в офіційному телеграм-каналі Сил спеціальних операцій ЗСУ. А квитки до Кобзона кацапи отримали завдяки злагодженій роботі воїнів ССО та артилеристів. По ворогу було скеровано артилерію, а також на одній з ділянок було застосовано тактичний ракетний комплекс «Точка-У». Рівні вечірки для російського мотлуху можна замовити у наших аеророзвідників. Вони нищать кацапів на підступах у Соледар та у самому місті. Таким чином можна відтворити життєвий цикл типового вагнерівця. Народився, відсидів, пішов в Україну та зловив зубами міну. Дивіться, ті дивани закінчилися. Тут 9, там біжуть ще 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну! Бам! Оце так номер, оце влучання, оце я розумію. В тому ж Соледарі прикордонники знищили штурмову групу окупантів. Аеророзвідка виявила піхоту противника. Бійці накрили вагнерівців перехресним вогнем великокаліберних кулеметів і добили влучним артилерійським ударом. Давайте, мужики, давайте, давайте, працюємо. Давай, давай. Это
Військовий кореспондент Юрій Бутусов показав, як медики під обстрілом евакуюють пораненого бійця з поля бою у Соледарі. На записі видно, що лікарі заїжджають у місто на американському бронетранспортері М-113, що позначений Червоним Хрестом. Під'їжджають до напівзруйнованого будинку, вантажать пораненого і успішно евакуюють його. А в інтернеті з'явилося ось таке відео. На ньому російський солдат повільно, але впевнено замерзає від холода десь на лівому березі Херсонщини. Нічого, ЗСУ ще завезуть туди вогника, щоб зігрітися. В Білгородській Народній Республіці все стабільно. Кацапи запустили безпілотник, який влетів в високовольтні мережі. Та залишив частину міста без світла. Нічого, скоро ми вас звільнимо від кремлівської хунти. Северный кружит беспилотник где-то. Сьогодні 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді виповнилося рівно 30 років. З найпершого дня існування 95-та бригада постійно тренувалася та вдосконалювала свої навички, щоб у разі загрози мирному життю українців першими стати на захист держави. Від усієї команди «Дніпро ТІВІ» вітаємо наших захисників та дякуємо за можливість працювати. А за останні три доби Збройні сили України знищили 4 склади БК і 1 базу рашистів. Феєрверки для кацапів завезли в окуповану частину Запорізької, Херсонської та Донецької областей. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.